Сімейні розмови за столом, хто має посуд, а хто робить закупи, як родина проводить спільно вихідні. Показати це дітям з інтернату – така мета проекту «Запроси дитину на свята у родину», зокрема на Великдень. Координатор програми Ірина Вакалюк розповідає, дітям дуже важливо побачити модель родини, відчути сімейний затишок і тепло. І додає, з вихованцями попередньо спілкуються психологи, аби цей досвід не був травматичним, коли вони повертаються до інтернату. Ті дітки, які беруть участь, з ними проводиться робота як психолога, соціальна працівника закладу. Вони готуються. Аналогічно, як сім'ї готуються, проходять консультації індивідуальні по всіх таких питаннях виховання дітей в інтернатному закладі. З однієї сторони це добре. Так, дитина потрапляє в сім'ю, вона бачить сімейне тепло і так далі. З іншої сторони, за 3 дні, за тиждень дитина потрапляє назад у сиротинець. І це може бути певною проблемою для самої дитини. Це може провокувати негативний настрій, це таке найлегше. Ірина Вакалюк запевняє, у дітей завищених очікувань щодо проекту немає. Учасники акції віком від 6 до 17 років, тобто школярі. Це вихованці 4 обласних інтернатів. Така ініціатива має місце бути, до неї просто треба дійсно зважено дуже підходити з роботою психологів, з роботою психологів з сім'ями, і я знаю, що вона проводиться, тобто спеціальна підготовка, яким чином це має бути і так далі. І я знаю, що декілька дітей усиновили і удочерили після ось такого перебування в сім'ях. Ці слова підтверджує і координатор програми. Я би так якось навіть рекомендувала не боятися. Старт, він завжди є дуже такий важкий, він багато потребує якихось таких клопітких моментів в плані підготовки документів, проте він цього вартий. І як показує практика, сім'ї, які брали, от буквально в нас на Різдво брали 10 сімей, і всі 10 сімей, вони досі підтримують стосунок з дітьми, вони дуже задоволені, що вони спробували. Щоб долучитись до такої акції в майбутньому, потрібно підготувати пакет документів. Це довідки про те, що кандидати не перебувають на обліку лікаря-психіатра і нарколога, довідку про наявність чи відсутність судимості та акт обстеження житла.